Привіт, друзі! Вітаю, Аврора! Підібрали для вас багато літнього товару, який може вам знадобитись. Почнемо із смаколиків – суміш для приготування морозива зі смаком шоколаду ванілі – 17 гривень. Суміш для приготування напою з різними смаками – мохіто, апельсин, полуниця – 6 гривень. Симпатична велика пляжна сумка. Прозора. Матеріал схожий на силікон. Має невеликий принт. Закривається на кнопці. Має довгу ручку. Буде зручно носити на плечі. 88 гривень. Велика пляжна сумка. З тканини. З цікавим принтом. Ремінець у вигляді шнурка. Закривається на замочку. Всередині один великий відділ. Має підкладку. Також 88 гривень. Багато сонцезахисних окулярів. Наприклад, є ось такі кольорові. Дитячі. Кольори в асортименті. Ціна 49 гривень. Ось така моделька. Класична. В чорному та коричневому кольорі. Ціна таких 99 гривень. Також знайшла ось таку цікаву модель. 77 гривень. Майже прозорі сонцезахисні окуляри. Цікаві. 99 гривень. Дуже великий вибір. Жіночі шльопанці. Гумові. Синього та рожевого кольору. Легенькі в руці. Замітила, що підійдуть тільки на невисокий підйом. 99 гривень. Дуже популярна моделька. Не знаю, як правильно вони називаються. Ці з Аврори зроблені з гуми. І важкі. 149 гривень. Закриті жіночі шльопанці. Із принтом квітки. Під крокси. В руці дуже легенькі. 169 гривень. Жіночі блискучі босоніжки. В синьому та рожевому кольорі. Ремінці зроблені з гуми. Ось такий вигляд має підошва. 109 гривень. Блискучі жіночі шльопанці. В сірому, рожевому, чорному кольорі. Симпатичні. Але ця підошва дуже важка. Далеко не всім буде в них зручно. 149 гривень. Жіночі в'єтнамочки. В асортименті. Різні цікаві принти. Цей кавун просто бомбовий. Ну і звісно показую, як виглядає підошва. Легенькі. Ціна лише 59 гривень. Дитяче пляжне взуття. Під крокси. З рибкою. Кольорова гама в асортименті. 99 гривень. Дитячі в'єтнамочки. Непогані. 44 гривні. Жіночі шортики. Короткі. На резинці із зав'язкою. Кишеньок не мають. Звісно, матеріал синтетичний. Мають невеликий надпис. Такий вигляд із зворотньої сторони. 169 гривень. Чоловічі шорти. Однотонні. Також на резинці із зав'язками. Але чоловічі вже мають кишеньки. В зеленому, синьому та чорному кольорі. 179 гривень. Блискуча жіноча бейсболка. В чорному кольорі. Має сіточку. По знижці 77 гривень.
Дуже яскрава панамка з надписами. Зразу видно, що молодіжна. З таким принтом я в жовтому та білому кольорі. 99 гривень. Дитяча бейсболка з надписом «Love» та в квіточку. 34 гривні. Великий жіночий капелюшок. Прям дуже великий. В тіні сховає не тільки вас, а й вашого сусіда. 55 гривень. Красиві молодіжні панами, однотонні. 69 гривень. Молодіжна бейсболка із принтом пальми. Така 77 гривень. Звичайні однотонні панамки. Прості. 99 гривень. Дуже великий вибір бейсболок. По 99 гривень. Камуфляжні 129. З малюнком 88. І така з левом 149 гривень. Ну просто знахідка. Портативний міні-вентилятор. Настільний. Невеликий. Поміщається в долоню. Працює на акумуляторі. Має декілька режимів роботи. Від найменшого до потужнішого. Доволі сильно диме. Продається в коробці. Всередині обов'язково має бути акумулятор та шнур. Ціна такого 149 гривень. Дамське віяло. Є різних кольорів. Невеликі. Ось такий вигляд має в розкладеному стані. Симпатичне. По 24 гривні. Шкарпеточки сліди. На літо під легенькі кросівки. Є різних кольорів. Зараз на знижці. По 14 гривень. А також такі з котиками та різними тваринками. По 19. Чоловічі шкарпетки сліди. 19 гривень. Пластини від літаючих комах. 10 штук. Без запаху. 15 гривень. Фумігатор від комарів. Від мережі. 44 гривні. Спрей від літаючих комах. 100 мл. Діє 3 години. 44 гривні. Дуже важливий засіб від кліщів. З ними краще не жартувати. 100 мл. 59 гривень. Засоби проти комах. Універсальний від комарів, мошок, гедзів. 100 мл. 59 та 69 гривень. Спіраль від літаючих комах. 10 штук. На звороті коротка інструкція. 39 гривень. Антимоскітна лампа. Продається в коробці. Ось такий вигляд вона має. Доволі яскравий. Працює від мережі. Довжина шнура десь 1 метр, не більше. Думаю, і своєю функцією буде справлятись. Ціна 99 гривень. Різноманітні засоби проти комах. Універсальний 49. Від комарів 55. Ось такий 59. Для дітей від 2 років. 49. Універсальний 50 мл. 45 ночей. 44 гривні. Рідина 59. Стрічка проти мух. 1 штука за 7 гривень. Набір стрічок. 4 штуки. 19 гривень. Надувний матрас. 130 на 70 сантиметрів. Ось такий цікавий для сидіння. 88 гривень.
багато водних пістолетів. Для дитини буде радість. Ціна, наприклад, ось такого – 59 гривень. Жилет із крильцями. Цікавий. 149 гривень. А по знижці на рукавники – 55 гривень. Коло-човник. Надувний. 59 гривень. Дякую, що переглянули моє відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайку, підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!